Херсонщині російські військові відключили мобільний зв'язок, розгорнули продаж російських сім-карт, які можливо купити тільки за паспортом. Також окупанти на тимчасово захоплених територіях намагаються приєднати українців до російських інтернет-мереж, де стоїть обладнання для фільтрації інтернет-трафіку. Про це повідомили у Державній службі спецзв'язку та захисту інформації. За їх словами, окупанти таким чином блокують низку українських та міжнародних веб-ресурсів, аби уникнути слідкування та обійти обмеження у Держспецзв'язку. Радять українським користувачам, яких під'єднали до російських мереж, використовувати VPN-сервіси. Детальніше про це ми зараз поговоримо з Юрієм Щиголем. Це голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава, пане Юрі. Дійсно, знаєте, перше питання, яке я вам хочу поставити, от ми зараз про це зазначили, сказали, що Держспецзв'язок України радить українським користувачам, які зараз перебувають на окупованих територіях, використовувати VPN, так звані VPN-сервіси. Це правда? Так, дійсно, це правда, тому що, на жаль, рашисти використовують свої мережі для підключаючи українських споживачів до своїх мереж, вираховують тих, хто допомагає українським збройним силам, хто повідомляє українські сервіси про переміщення військових російських і намагаються будь-якими способами придушити українську ідею тих людей, розшукують, які підтримують вільну Україну. То може ви порадите, які саме VPN-сервіси можна використовувати? Надзвичайно багато. І Експрес, Протон, є прекрасні українські розробки, такі як Garda VPN, команда українських фахівців його розробила. По-перше, потрібно звертати увагу на VPN-сервіси, які забезпечують вашу приватність і не збирають дані про вас. Є такі VPN-сервіси, які саме збирають дані про своїх користувачів. При цьому будь-які сервіси, які дозволяють дійсно анонімізувати себе в мережі і дозволяють переглядати і українські новини тим, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях, чи читати українські ресурси, їх потрібно використовувати. Це убезпечить вас, це убезпечить вас як користувачів інтернету. Так, ну а щодо безпосередньо зв'язку, знаємо, що поки зв'язок є, люди намагаються спілкуватися один з одним, навіть ті люди, особливо хто на окупованих територіях, і з тими, хто родичами, які на підконтрольній Україні території. І найчастіше для цього використовуються месенджери, окрім звичайного зв'язку стільникового, коли він працює. Так, ми розуміємо, яка тенденція там намітилася. Намагаються відключати українських операторів. Відповідно, і мобільний інтернет буде теж нав'язувати не українські. В цьому випадку які поради щодо безпеки спілкування саме в месенджерах, саме за допомогою мережі інтернет? Да, на жаль, з вчорашнього дня рашисти почали переключати відключати українських мобільних операторів, просто фізично вимикають роботу обладнання, розміщають свої базові станції і намагаються надавати послуги з мобільного інтернету свої. Користуватись раджу мобільними застосунками, які побудовані на відкритому коді, які такі як Сигнал і Бріар, тому подібне. Це в жодному чині не реклама, але це дійсно застосунки, які кожен фахівець може перевірити, куди вони відправляють інформацію і яку інформацію збирають про своїх користувачів. Пане Юрію, це дуже важливо, що це ні в якому разі не реклама. Тут важливо зрозуміти, які з месенджерів, які люди використовують, вони можуть відслідковувати. Так. Ось Вайбером нас дуже люблять користуватися, Телеграмом. За допомогою Телеграму багато хто зараз отримує інформацію. Це єдиний канал отримання інформації, наприклад, там, де відключили українське телебачення або блокують український інтернет. Ну, як канал отримання інформації, звичайно, він підходить. Але якщо ви обмінюєтесь інформацією, яка приватною, яка може нести вам шкоду особисто, коли ваш телефон чи ця інформація потрапить до рук ворога, то, звичайно, раджу користуватись застосунками з відкритим кодом, який є. Тобто Viber, Telegram такими застосунками не є? Ну, я не можу так говорити, що не радити користуватися, але так, це не є застосунками. Для безпеки людей треба так казати. Наприклад, Viber, зрозуміти, що може бути небезпечним. Чи, наприклад, Telegram? Ні, це застосунки, які не є з відкритим кодом. Але якщо вам зручно ними користуватись і ви вважаєте їх безпечними... Але вони небезпечні.
Ще раз поговорю, я не можу так говорити. Зрозумів. Добре, я по-іншому запитаю. Пане Юрію, чи можуть окупанти прочитати переписку? Чи отримати доступ до цієї переписки, якщо ви користуєтеся мережами окупантів? Я маю на увазі Viber, Telegram, там Facebook Messenger, WhatsApp і так далі. На жаль, на їхніх мережах стоїть обладнання, яке фільтрує трафік, і вони можуть знімати інформацію, яку ви передаєте. Якщо ви не використовуєте застосунки безпечні і не використовуєте VPN, так вони дійсно можуть знімати цю інформацію. Питання з дешифруванням, але оскільки ці застосунки працюють в Росії, відповідно до їх законодавства, вони повинні надавати доступ до персональної інформації про своїх користувачів їхнім спецслужбам. WhatsApp теж. Ну, якщо він там працює, то... Зрозуміло. А от скажіть, будь ласка, месенджер від Apple? Наскільки мені відомо, він не працює в тому форматі. Вони намагаються його примусити працювати за їх правилами, але поки їм цього не вдалося. До речі, в компанії Apple, це теж, знову ж таки, не реклама, в деяких продуктах є вбудований VPN, але в Росії він не працює, на нього є обмеження. Водночас в Україні працює. Як в тій ситуації на окупованих територіях? Це також робиться за допомогою того ж обладнання, яке я говорив, обладнання для фільтрації трафіку, і блокуються VPN-програми. При цьому їх така велика кількість, що всі заблокувати неможливо. На сьогоднішній день VPN працює повністю на тимчасово окупованих територіях. Це дуже складна процедура, але однозначно вони будуть йти і в цьому напрямку, намагатись блокувати VPN-програми і на тимчасово окупованих територіях. Але я думаю, їм це не вдасться, ми звільнимо ці території швидше. Це правда, так воно і є, що їм це не вдасться, але поки що їм це вдається, ми маємо якимось чином протидіяти. А чи можна якось протидіяти те, що вони намагаються розширювати оцю свою мережу інтернет-провайдерів? Чи ми можемо блокувати, чи ми можемо, давайте називаємо чесно все своїми іменами, влаштовувати якісь диверсії для того, щоб це там не працювало? Ну, це питання більше до спецслужб, до наших розвідок, служби безпеки і військових, які їх фізично можуть знищувати. Але практично всі, всього кілька є операторів, провайдерів, які погоджуються на співпрацю, чи то під примусом, чи самостійно. Це також компетенції інших органів. Але більшість провайдерів не співпрацюють з ворогом, і їм не вдається швидко поширювати свою мережу, швидко захоплювати. Це кілька базових станцій, які на сьогоднішній день працюють в місті Херсоні, і кілька базових станцій, які працюють на території Херсонської області. Пане Юрію, як конкретно технічно це зроблено? Тобто вони ставлять свої базові станції, використовуючи вишки наших операторів? Чи вони просто крадуть обладнання наших операторів і переналаштовують його? Що стосується підведення безпосередньо російського інтернету? Вони якийсь кабель протягнули, чи це через супутник іде? Можете детальніше розказати? Так, да, вони щодо інтернет, вони проклали волоконно-оптичний кабель з території Криму і підключились до мережі одного з операторів на території міста Херсон, і через нього намагаються поширювати і надалі свою мережу. Базові станції також вони привезли свої і розташовують їх на вежах українських операторів, підключаючи їх. Є інформація, що вони захопили і обладнання українських операторів, але доступу до нього не мають. Вони також заблоковані і потрібно мати паролі доступу, тому на сьогоднішній день вони використовують виключно своє обладнання. Зрозуміло. Пане Дякую. Юрію, спасибі вам. Юрій Щіколь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, був з нами. Дякуємо. Дякую.